Доброго дня, 17 година. На каналі Поділля Центр. Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Загибла на Донбасі бійця операції Об'єднаних сил Миколу Неживого. Хмельничани сьогодні провели в останній путь. 57-річний вояк 8 квітня під Авдіївкою зазнав смертельного осколочного поранення. Його тіло і обличчя були понівечені, тож прощалися з бійцем в закритій труні. Прощалися з захисником України на Майдані Незалежності. Микола Неживий, якого побратими звали Механік, на війну пішов добровольцем у 2014-му. Починав з батальйону «Айдар». За 5 років служив у 4 бойових підрозділах, які були на передовій фронту. 2 лютого цього року Микола Неживий підписав контракт на службу у 93-й бригаді. Його побратим з позивним «Охотник» каже, Механік був відчайдушним вояком. Механіка я знаю, він ігрійний завжди був. Завжди веселий такий був. Помню на без, як він виїхав, відбивав атаку сепарів, було, як зараз помню. Я кричав, що він виїжджав звідти з Бехою, як зараз помню. Кажу до нього, що тебе, каже, там завалять, то нічого, кажу, якщо Беху підіб'ють, а тебе можуть тоді посадити, як зараз помню. Він виїхав тоді. Серце стискається, тому що Україна втрачає найкращих своїх синів. Не цінуючи свого життя, віддавати його в ім'я нашого майбутнього, в ім'я вільної і незалежної України, це можуть, на жаль, сьогодні, це можуть зробити тільки одиниці. Особисто знав загиблого бійця керівник Центру допомоги учасникам АТО Володимир Шубковський. Ще недавно, фактично, він був вдома, він 25 березня, дружина його, ну, фактично, проважала на залізничному вокзалі, я також їх там зустрів, я також його бачив 25 березня цього року. А от вже 8 числа ми його втратили. Світла – гарна людина, це патріот, це доброволець. В нього були поранення, в нього була не одна контузія ще з початку війни. Я його допомагав там в медичному форматі. У загиблого залишилася родина, вдова й діти. Володимир Шубковський каже, їхня громадська організація допомагатиме сім'ї, якщо буде потрібно. Сім'я зараз правильно впорядкувати документи, звернутися за статусом сім'ї загиблого, оформити документи на те, щоб, я не знаю, отримати грошову компенсацію від держави за втрату. У відсотковому еквіваленті це 750% від прожиткового мінімуму громадян на 1 січня поточного року. Проводжали бійця навколішки. Із Майдану Незалежності труну з Миколою Неживим виносили зі словами «Слава героям, герої не вмирають». Відспівували загиблого в соборі Андрія Первозваного. Поховали на Алеї Слави кладовища в мікрорайоні Ракове. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. До братської могили військовополонених сьогодні Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. На території військової частини мікрорайоні Ракове хмельничани поклали квіти і вшанували пам'ять в'язнів концтаборів. На місці братської могили колись був концтабір. Ділиться голова ветеранської організації мікрорайону Книжківці Валентина Коляденко. Він тут довго був, цей табір, і дуже багато людей загинуло, дуже. А хоронили, як їх хоронили, їх такою тачкою з дерев'яними колесами складали в стоси, отак, а потім отак поперек, в 3 ряди. І що дивувало людей, що в них очі були відкриті, рот відкритий, і вони настільки виснажені були, що вони нагадували скелети. Велика яма викопувалася, і туди завозились, і складали в кілька рядів, і посипали чимось білим. І поки цю загружали, то другу яму полонені для себе копали. 65 тисяч військовополонених, 35 національностей було поховано в братській могилі. Ті роки для цих людей була велика вітчизняна війна. Киргизи, білоруси, євреї, ви тут можете побачити, люди приїжджають по цей день. 35 національностей. З цих теренів колишнього Радянського Союзу шукають своїх. Андрій Гуменний, Анна Чесановська, новини Поділля Центр. Позбавлення волі строком до 6 років загрожує людині, яка вчора надіслала повідомлення про замінування 2 торгових центрів у Хмельницькому.
Про це розповіла прес-секретар головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, наразі правоохоронці розшукують людину, яка надіслала електронного листа до дирекції торгових центрів «Квартал» та «Оазис» з повідомленням про замінування. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Санкція цієї статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років. Наразі працівники поліції працюють над встановленим установленням. Нагадаю, вчора близько 17-ї години до торговельного центру «Квартал» надійшло повідомлення про замінування. Ще одне повідомлення про вибухівку в торговому центрі «Оазис» надійшло в 17:30. Людей евакуювали, вибухотехніки провели обстеження. Роботу торгових центрів відновили о 21-й годині. Вибухонебезпечних предметів поліція та сапери не знайшли. 24 порушення правил рибальства на 14 тисяч зафіксували інспектори управління Державного агентства рибного господарства Хмельницької області. Про це розповів начальник управління Андрій Полудняк. За його словами, за незаконний вилов під час нересту передбачено штраф у розмірі 680 гривень. За рибу, яка занесена до Червоної книги України, штраф 10 тисяч гривень. На Дністровському досховищі були затримані порушники на плавзасобі, які займалися незаконним виловом водних біоресурсів. Серед іншого було обнаружено в них червонокнижний вид риби верезу причорноморський, що відноситься до Червоної книги України. Один з порушників пред'явив посвідчення громадського інспектора екології. Став на сьогодні направлений запит, чи дійсно він є їхнім громадським інспектором чи ні. Завтра у Хмельницькому з 19-ї години тимчасово перекриють рух транспорту на вулицях Проспект Миру, Свободи, Зарічанська і Бандери. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк. За його словами, пов'язано це із проведенням пішої ходи «Хресна дорога», яка стартує від храму Христа Царя Всесвіту, що на проспекті Миру. Учасники ходи планують територіалізоване дійство із 14 зупинками, кожна з яких символізує певну подію шляху Ісуса. Встановити рекорд України планують на відкритті туристичного сезону в Кам'янці-Подільському. Про це розповіла директорка департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема. За її словами, на відкриття сезону 19 квітня організатори закупили 40 тисяч червоних намистин. За годину до початку кожен зможе зробити свою прикрасу і приєднатися до фольклорного флешмобу «Українське намисто». Розраховують на 5 сотень учасників. Подільське намисто – візитівка цьогорічного туристичного сезону в Кам'янці-Подільському. На відкритті туристичного сезону організатори закликають кам'янчанок, гостей міста одягти вишиванки і приєднатися до фольклорного флешмобу «Подільське намисто». Для цього ми закупляємо понад 40 тисяч червоних намистинок. За годину до початку дійства всі бажаючі зможуть власноруч виготовити собі прикрасу. А далі відбудеться неймовірний фольклорний обряд, учасниками якого стануть більше 500 подолянок і навіть міська ратуша. Ми сподіваємося, що саме це дійство із Подільським намистом зафіксує ще один рекорд України – найбільша кількість жінок і дівчат в українському намисті. Альона Кузема додає, ключовими подіями туристичного Кам'янця в 2019-му стануть 235-річчя повітроплавання, 100-річчя урочистої обітниці на вірність Українській Народній Республіці та молодіжна столиця України 2019. Протягом 3 днів офіційного відкриття сезону відбудеться близько сотні заходів та акцій. Більше новин дивіться в наших сьогоднішніх випусках о 19-й та о 20-й 30. На цьому я з вами прощаюся. До зустрічі!